населеного пункту Олександрія Курської області, героїчно виконуючи військовий обов'язок, у бою за свободу і незалежність України загинув наш земляк Максименко Владислав Іванович. Народився воїн 27 червня 1997 року у місті Гадяч. У 2003-2014 роках навчався у Гадяцькій спеціалізованій школі номер 2. У 2016 році закінчив Гадяцьке вище професійно-аграрне училище, де здобув професію кранівника. У 2016-2021 роках навчався в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка на факультеті технологій та дизайну. Ми сміливо можемо назвати його своїм земляком, адже його життя було тісно пов'язане з Погарщиною. Дитячі та юні роки він часто тут бував разом з батьками у своїх бабусь-дідусів. Мріяв займатися сільським господарством, мати виноградник, сад, мав багато бізнес-планів. Та війна внесла свої корективи. Після закінчення університету, підписавши контракт, пішов боронити державу. Воював у всіх гарячих точках – Донецький, Лиманський напрямки, Курська область. Хвилювання і тривоги за життя і здоров'я Владислава несли мама Валентина Григорівна, тато Іван Васильович, сестра Анна, бабусі, всі рідні та знайомі. У грудні 2022 року одружився і вже разом з дружиною Олександрою розділяли все пекло війни. На час проходження військової служби у званні молодшого сержанта на посаді командира відділення зарекомендував себе з позитивної сторони, користувався авторитетом серед побратимів, мав добрий рівень мотивації до військової служби та професійного самовдосконалення, намагався підтримувати високий моральний дух у підрозділі, вникав у турботи оточуючих, з розумінням ставився до питань, що виникли, та враховував їх. На критику та зауваження реагував адекватно. Робив правильні висновки, був здатний критично оцінювати свою діяльність, стійко переносив інтенсивні навантаження. Мав нагороди – хрест пошани 95-ї окремо десантно-штурмової бригади, медаль – ветеран війни, учасник бойових дій. Ми пам'ятаємо Владислава спокійним і чемним, врівноваженим і доброзичливим. Він ніколи не був байдужим до долі своїх земляків і співвітчизників. Був справжнім професіоналом у справі захисту вітчизни, чуйним, вірним і надійним товаришем, турботливим чоловіком, сином, онуком, люблячим братом. Слово надається першому заступнику Локвицького міського голови Сергію Шрамку. Російська орда несе лише смерть і руйнування. Вони знищують наші мрії і наше життя. Наші діти тепер знають, що таке повітряні тривоги, знають, як ховатися від ракет, замість того, щоб безтурботно гратися на вулиці. Щодня гинуть хлопці, ті самі хлопці, які не сказали, що вони не для війни, ті самі хлопці, які не ховалися, а пішли захищати свою землю. Вони, як і всі, мали будувати своє майбутнє, створювати сім'ї, виховувати дітей, працювати на благо своєї держави. Але замість цього вони гинуть, захищаючи нас від руського миру, який прийшов на нашу землю, від того миру, який умиває нашу землю кров'ю найкращих синів України. Ця війна забрала в нас багатьох. І сьогодні ми зібралися, щоб прощатися ще з одним героєм, ще з одним нашим захисником, Максименком Владиславом Івановичем, який віддав своє життя за наші тихі ранки, за наш спокій, за нашу свободу. У вічне щасливе життя. Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Командира відділення 5-го артилерійського взводу, 3-ї артилерійської батареї, артилерійського дивізіону військової частини А0281. Молодшого сержанта Максименка Владислава Івановича, який віддав своє життя за незалежність, суверенітет і цілісність нашої України. Поховальній групі покрити труну з тілом загиблого
державним прапором України. Розгорнути державний прапор України. Владислав Іванович залишився вірний військовій присязі на вірність українського народу, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях.